Ну що ж, традиційно цій порі розпочнемо аналіз карти бойових дій. Будемо починати з Покровського напрямку. Там військові Російської Федерації частково змінюють тактику, зокрема біля Селидового. Нагадаю, це Донеччина. Отже, про особливості зараз штурмів від окупантів розповів офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Карадаг Національної гвардії України. Військовослужбовець каже, що армія РФ змінює тактику м'ясних штурмів, в лобову переміщується вздовж основних шляхів, польових доріг, лісосмуг накопичує сили, просувається з північно-східного та південно-східного напрямків українська. Ось цей населений пункт саме тут. Ну і таким чином може надалі створювати небезпеку заходу та навіть напівоточення Селидового. Ми бачимо, що зараз ось сфокусувалися російські окупаційні війська довкола цього населеного пункту. За словами військового, в зоні відповідальності бригади в напрямку Селидового з минулої доби особливих змін не було. Каже, що збільшується кількість скидів з БПЛА, ударів мавіками, FPV-дронів. По наших позиціях нічних просувань майже немає. Вони перестали пересуватися відкрито, як на початку вересня, такими великими групами, просто по вулиці. І тепер вони намагаються все ж убезпечити свої пересування, намагаються переховуватися, накопичуватися в будинках і використовувати лісосмуги для прикриття свого пересування. Активізувався противник і на Вугледарському напрямку. Ось кілька думок, що ж як можуть, що там відбувається і як можуть розгортатися події надалі. Майор запасу та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман каже: ми ж пам'ятаємо ці приємні для нас новини, коли вони намагалися взяти Вугледар штурмом. Ми теж неодноразово з вами згадували, як це відбувалося і в 2022 році, і дещо згодом. Він наголошує, пан Гетьман, що ми маємо панівні висоти, там вже побудована система захисту. Коли вони тікали, то кидали техніку, навіть з пальним танки були та боєкомплектом. На переконання Гетьмана, російські військові знову будуть намагатися взяти Вугледар, точніше робити спробу взяття з півночі, оточити для того, щоб унеможливити нашу логістику, можливості нашого логістичного постачання. Він також зазначив, що наперед згадувати, звичайно, неможливо, чи зможуть вони оточити Вугледар, але про важливість цього міста для нас і для противника відомо. Так само, ще одна думка стосується Вугледара, це вже її висловив Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Ось що він каже. Ворог розуміється на вразливості, намагається максимально убезпечити логістичні шляхи, знову ж таки, бачимо, апелює до логістики і автомобільні, і залізничні, які прямують вздовж Азовського моря. І втрата ними контролю над Вугледаром створить для нас дуже серйозну проблему. Каже, що йдеться, звичайно, і про інші напрямки. Він каже, що зараз акцент бойових дій зосереджений на Покровському напрямку. Так само, каже пан Селезньов, і про Курахівський напрямок. Ну що ж, будемо рухатися далі. Поговоримо про Харківщину. Там ситуація залишається складною, бойові дії продовжуються. На півночі Харківщини окупанти продовжують проводити свої активні штурмові дії. В міській забудові Вовчанська це відбувається. Натомість, якщо взяти до уваги кілька інших ділянок, то дещо знизив ворог наступальну свою активність, а подекуди і взагалі відмовився від проведення штурмів. Про це напередодні говорив Віталій Саранцев, речник ОТУ Харків. Ось якими подробицями ділиться. Безпосередньо місто Вовчанське, прилеглі до нього населені пункти. Там противник продовжує атакувати, проводити вуличні бої в самому Вовчанську, так само намагається вклинитися в глибину наших оборонних порядків і завдавати вогневого ураження. Застосовує абсолютно різну номенклатуру озброєння. Утім, окупанти наражаються на стійкий спротив підрозділів Сил оборони України і які завдають ворогові втрати, змушують
відійти. Візьмемо ситуацію в таких населених пунктах до уваги, як Глибоке, Липці, Лук'янці. Там противник наразі не проводить масштабних наступальних дій. Ні, він не відмовився від своїх планів наступати, але він нарощує сили. Він проводить внутрішню ротацію підрозділів, де, звичайно, це можливо, і намагається проводити заходи логістичного забезпечення. До речі, дуже активно якраз саме противник працює над нарощенням системи зв'язку і нарощенням системи управління. Це є свідченням, що він все ж таки готується на окремих напрямках проводити наступальні дії з метою відновлення втраченого положення. Тож, ще раз наголошу, зараз окупанти дуже намагаються відновити свою систему зв'язку для координації майбутніх потенційних дій. З Харківщини на Курщину, отже, вже понад місяць, нагадаю, триває операція на території противника. До речі, тут маємо повідомлення про такий населений пункт. Ось ми бачимо його під назвою Крем'яне. У Крем'яному російські окупанти перебувають в оточенні вже певний час. Ну, фактично, з перших днів Курської операції противник в цьому населеному пункті перебував в оперативному оточенні. Тут, якщо ми бачимо і послуговуємося картою Deep State, то оточення ще серйозніше стало. І за останній час вдалося повністю оточити ті сили, які перебувають в цьому населеному пункті. Ну, ось це Крем'яне, це навіть таке село, невелике село. І періодично відбуваються успішні спроби все-таки прорватися до тих, значить, сил, які перебувають там. Що повідомляє ще в Deep State? Що про зачистку Крем'яного лунали нібито повідомлення вже не один раз, але ворог і досі там. В перші дні це відбувалося, ну, ось ці повідомлення, коли з'являлися після нібито оточення, але зараз бачимо, що, ну, як мінімум, згідно з мапою Deep State, ще поки що противник залишається. Ну, будемо очікувати на інші повідомлення. Видання Forbes вийшло з таким великим матеріалом про те, що оточити тисячі російських солдатів, можливо, у Збройних сил України, може бути нова стратегія на Курщині. І ось про що йдеться. Якщо українці, які наступають на північний схід нового шляху, зможуть з'єднатися з українцями в головному виступі, то вони потенційно можуть відрізати тисячі росіян між собою і кордоном. Однак, чи вдасться це зробити, побачимо з часом. Наприклад, українці достатньо досить добре оснащені для завершення маневру. Про це у Форбсі наголошують. Ось що пишуть. Група операторів-безпілотників, що підтримує атаку нового шляху, там натякнули на мету оточення та для початку інших активних дій. Пишуть про те, що українські бомби і ракети знищили всі постійні мости через Сейм в цьому районі, тому будь-які дії росіян на південь від Сейму надзвичайно складні. Вони залежать від тимчасових понтонних мостів або вузьких, дуже вузьких сухопутних коридорів, таких сухопутних мостів через місто Кореневе. Саме з цієї причини наші сили оборони просто нещадно бомбардують ці понтони, щойно їх встановлюють росіяни, ну, відповідно, вони знищуються. Якщо контратака російських сил все-таки буде можлива, то вони точно матимуть дуже серйозні втрати. Ну, і, в принципі, намагання зробити такі контратаки вже яскравим були цьому свідченням. Хотів би згадати і про складну ситуацію на Покровському напрямку, але в контексті населеного пункту Невельське, що на Донеччині, ось цей населений пункт, українське групування біля передмістя Донецька, селища Невельського, ймовірно, потенційно ризикує потрапити в оточення. Зараз про котел не йдеться, але російській армії залишається подолати близько 5 кілометрів, що все-таки вона змогла замкнути цей котел. Ситуація почала погіршуватися в цьому районі наприкінці серпня. Пригадаємо, що тоді російські війська вперлися фактично в оборону біля Покровська і Селидового і раптом розвернули свій рух на південь, де останнім часом, за останні кілька тижнів, все-таки мали просування. Вони, рухаючись стрімко до Курахового, почали відрізати український гарнізон, що стоїть східніше, між Невельським, Гірником та Красногорівкою. Ось бачимо, що такий виступ від Красногорівки на Олександрополь, на Гостре, зараз залишається під контролем росіян. Ще раз наголошу, для того, щоб замкнути цей котел, росіянам потрібно пройти, ну, десь ще близько
5 кілометрів. Багато пишуть про цей їхній такий похід, їхні воєнні, скажімо так, пабліки, телеграми повідомляли вже не раз, що нібито українські війська вивели свої потужності і свій гарнізон, щоб уникнути оточення, але офіційної інформації про це невідомо. До речі, BBC Україна звернулася до речників оперативного групування військ Таврія і Хортиця з проханням прокоментувати цю ситуацію біля самого Невельського. Ще одна думка військового аналітика Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив». Він називає ситуацію на цьому районі, на цьому напрямку, в цьому районі загрозливою, яка може перерости в катастрофу. За його даними, російська армія з південного напрямку цього виступу просунулася по напрямках з Красногорівки на села Гостре і Олександрополь. Ми ось щойно про них згадували. І будемо очікувати на офіційні повідомлення від Генерального штабу, можливо, будуть коментарі, але бачимо, що тут ситуація, ну, як мінімум, на цьому напрямку, на цьому відтинку може бути дуже складною. Ну, і такою вона і залишається. Але, передусім, найголовніша інформація від наших військових, зв'язок з ними триваємо повсякчас, тож далі на спілкування з нашими бійцями.